Окрім тепла, з весною прийшов і авітаміноз. Після зими в організму бракує вітамінів, через це слабкість та втома – перші ознаки захворювання. У цей період в аптечних чергах більше є охочих купити вітаміни. Перш ніж обрати пігулки для зміцнення організму, варто порадитись лікарем. Бажано не займатися самолікуванням, звернутися до лікаря, тому що вітамінні препарати – то є препарати лікувальні, і їх бажано приймати тільки по рекомендаціях, тому що не всім групам населення підходять широко розрекламовані в нашому телебаченні і засобах масової інформації, ті засоби, що в нас є представлені. Бажано спочатку порадитись, чи що саме вам краще приймати при вашій ситуації. Та зловживати вітамінними пігулками лікарі не радять. Середня ціна таблеток – 50-80 гривень. За ці гроші можна придбати чимало фруктів, багатих на вітаміни. Можна купити там 2-3 апельсинки, кілограм мандаринок, грейпфрут, цвіті, яблука, банани, ну багато чого. Після зими організм найбільше потребує вітаміну С. Медики радять їсти яблука та цитрусові. Багато вітамінів у квашеній капусті. А ще щодня з'їдати 2 яблука, мандарин та випивати чай з лимоном.